Вітаю в ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Сьогодні ми будемо обговорювати резонансне рішення районної ради, яке було прийнято минулої п'ятниці, 2 квітня. Воно стосується встановлення меморіальних табличок на Куликовому полі загиблим активістам одеського антимайдану. От, власне, це рішення, воно поки що має форму такої ініціативи, яка має пройти профільну комісію райради, а також райдержадміністрацію, але воно вже сколихнуло такі жваві дискусії в одеському суспільстві. Праві активісти проводили мітинг під будівлею облдержадміністрації, вимагали пояснень від керівництва районної ради та райдержадміністрації. Невідомі на Куликовому полі демонтували, скажімо так, імпровізований меморіал, який там був до цього. Ну, дуже багато подій протягом цього тижня відбулося. Зокрема, частина депутатів вже відкликали свої голоси під цим рішенням. І от те, що відбулося, які наслідки, будемо сьогодні обговорювати з Валентиною Шульц, головою фракції «Європейської солідарності» в Одеській райраді. Вітаю вас, Валентино. Вітаю. А також Іллею Фрейманом, головою осередку, обласного осередку Одеського партії «Шарія». Вітаю, Ілля. Добрий день. Власне, оця ініціатива була прийнята за цю ініціативу авторством. Так, автором є ваш депутат Олександр Чорноіваненко. Скажіть, чи от зараз, після всіх цих подій, які були, чи варто воно було того? Варто було що? У нас є трагедія, у нас є позор Одеси номер один. Це той день, коли убили одеситів, наших з вами сограждан. И мы сейчас устроили бучу по поводу того, что нельзя строить, делать какую-то памятную табличку. Но что можно? Можно приходить туда с шашлыками на день 2 мая. Туда ходят и там Варвара Червоеваненко, Ганул, другие. То есть можно плясать на костях, можно унижать. Я считаю, что, по политические мотивы у нас могут быть разные. Вы не обязаны там любить партию Шария, никто не обязан любить Европейскую солидарность, но есть люди, которые погибли. Назовите меня, не знаю как, но я считаю, что нет вообще никаких оправданий для того, чтобы убивать людей. Особенно, когда эти люди не надевали военную форму, не брали в руки автоматы, их просто сожгли вместе с работниками Дома профсоюза. И мы хотим установить памятную табличку всем жертвам 2 мая. И когда говорят сепаратистов, памятник сепаратистам... Я хочу сказать, что, значит, так и есть. Значит, фамилия первого погибшего на Греческой площади у вас тоже сепаратист. А речь о нем тоже шла, понимаете? Это памятник всем жертвам погибших. Це провокація від партії Шарія. Це провокація від вашої партії. Закінчіть, будь ласка, репліку. Я хочу закінчити по поводу провокації. Сергей Сезоненко, известна вам такая фамилия? Так, це не конечно, он работает, да. То есть там есть секретариат. Сергей Сезоненко в нем работает. Эти документы мы вручили, этот запыт, лично ему в руки до сессии. И у нас есть видеофиксация. Вас ждут в ближайшее время масса уникальнейших подробностей этому делу. У него на руках был этот документ до начала сессии. Европейская солидарность делает вид, что она не видела этот документ, что она не знает. Хотя у Сезоненко он был на руках. Человек работает в секретариате. Який документ? Они, мова? Детальніше. Мова йде про встановлення пам'ятної таблички. Тобто ви заздалегідь це подали, щоб це не було тільки з голосу. Представитель от Європейської солідарності. Поясняйте це нашим глядачам, тому що не всі розуміють. І коли Європейська солідарність зараз делает вид, що вона нічого не знає, вона все прекрасно знає. Він у них був на руках ще до сесії. У нас все це зафиксировано. Ну, покажіть відеофіксацію. По-перше, ми не бачили цей проект, а по-друге... Так що ви хотіли сказати? Він працювати не вміє? Давайте, завершіть, будь ласочка, свою репліку, а потім я продовжу. Будь ласочка, завершу. Європейська солідарність прекрасно знала, що цей депутатський запит буде. Сергій Сезоненко лично в руки його отримав. І те, що ми бачимо, це Європейська солідарність заранее уходит с сессии, прекрасно зная, что это будет в повестке дня, и на следующий день, даже не в этот день, на следующий день они поднимают бучу, создают для этого платформу для пиара. Там Гончаренко туда приехал, Обухов туда приехал. Кто туда не приехал, понимаете? Все вот эти праворадикалы приехали туда пиариться. А вы меня не звали. Вы меня на свой шабаш, я на ваш шабаш ездить не буду. Давайте мы вас запросим. Гончаренко и Обухова дуже важко назвать праворадикалами.
бокалами. Я не буду делать рейтинги вашей умирающей политсилии. Я просто понимаю прекрасно, что приехала туда европейская сальность попиариться на этом всем однозначно. При этом я хочу за месяц... Давайте думаем о Валентине. Это мое личное мнение, я не претендую там на истину. Давайте думаем уже о пані Валентині відповісти, так? І потім продовжимо. Власне, є багато питань. Ви отрицаєте чи ви не знали взагалі, що він держав того? Ми не знали про це рішення. Це по-перше. А по-друге, був порушений регламент і зачитав Червона Іванінка щодо встановлення цього пам'ятного знаку. Ми вважаємо, що це була провокація, тому що, по-перше, напередодні був осквернен пам'ятний знак нашим атовцям. А по-друге, таке рішення встановлення таблички перед 2 травням сепаратистам, по-перше, є визначення Міністерства закордонних справ цим подіям трагічним, які відбулися 2 травня. Є визначення Інституту національної пам'яті України, де було пояснено, що це проросійський сценарій, так званий проєкт «Новоросія», який мав відбутися в Одесі по донецькому сценарію. Щодо Сергія Сезоненка, ми не бачили цей проєкт. А Сергій Сезоненко дав пояснення, що він думав, що цей проєкт не винесуть на сесію, що хватить здорового глузду у людей, які там зібралися, представники президента, що не хватить глузду здорово розхитувати ситуацію. Що ж воно прийняли? Він його не приймав. Тобто ви тільки що мені сказали «а», то що ви не знаєте. Він передав його секретаріату іншої особі. Ви непослідовні. Ви вначале говорите, що ви не знали, а тепер ви знаєте вже, оказується, що він передав. Ну от прямо в ефірі ви признаєте, що ви... Я знаю, що він передав це своєму колезі від «Слуги народу». Це я точно знаю. Але він, як секретаріат, не реєстрував таких ганебних рішень. По-перше. По-друге, нас не було в залі, тому що ми були проти прийняття так званого бюджету, дерибану коштів. Тому ми були відсутні в залі. А по-друге, повинно хватити розуму у державців, у держслужбовців, яких призначив президент, це не зачитувати, а побільше не ставити на голосування. Тут ще такий момент, от, Ілля, до вас питання. Дійсно, от, вже підняли питання бюджету, лише 39,5 мільйонів гривень. Ну, тобто копійчаний бюджет, половина з якого піде там, фактично половина на утримування апарату райради та райадміністрації. Чи взагалі доцільно з цих копійок витрачати гроші на от саме встановлення подібних там табличок? Можливо, за встановлення цієї таблички. Ми самі за это заплатим. Оставьте в покое бюджетные кошты. Это первое. Второе. Инициатива ж стосувалася саме бюджетних коштів. Це не підпорядкування Одеської районної ради. Одеська районна рада не приймає таких рішень. Одеська міська рада приймає такі рішення щодо встановлення якихось пам'ятних знаків. Ну, это давайте уже оставим юристам, это первое. Второе, у меня к вам вопрос, вы апеллируете... А вы когда готовали это звернение? А вы когда принимали это звернение вашим секретариатом? Вашим секретариатом? А я вам скажу, что это провокация от партии Шария. Ну, давайте так, вы хотите попиариться? Попиарьтесь, покажите мы Гончаренко. Пиарим, так что же вы создали митинг вот этот вот? Ради так чего? Потребно было если прийти на митинг. Если райсовет не имеет права, мы не имеет возможности, тогда чего вы туда решений? Приперлись? Я еще раз скажу вам, а чего вы не приперлись? Потребно было приперлись. Чтобы что? Чтобы ваш шабаш попиарить, да? Ну, давайте все-таки трохи интеллигентнейше. Хорошо, я прошу прощения, это личная оценка, это мое личное мнение. У меня вопрос небольшой, с вашего позволения. Вы апеллируете к таким терминам, как сепаратисты, не сепаратисты, правильные, неправильные. Вы считаете себя националистом, скажите мне, пожалуйста? Я люблю Украину. Вы любите Украину. Вы считаете себя националистом или не считаете? Я еще раз скажу, я люблю Украину. Так вопрос другой заключается в другом. Вы националист или вы не националист? Я люблю Украину. Понятно. Все? Хорошо, да, достаточно. Первый гетьман, который был в Украине. Сагайдачный. Нет. Хмельницкий. И это... Ну, давайте историю. Я к чему? Подождите. Человек рассказывает. У меня одна реплика. Человек рассказывает, как нам жить, как нам строить Украину, какое будущее должно быть. Я представитель партии Шария, знаю историю. А где ваш лидер? Выучите историю этой страны для начала. Идите в школу, выучите школьную программу и потом рассказывайте нам, как нам развивать Украину, кто есть сепаратист. Вы не знаете, за что жили эти люди. За что умирали эти люди. За что
воевали эти люди? Вы не знаете истории этой страны. Вы не любите эту страну. Вы ни черта о ней не знаете. Вы не любите цю страну, и ваша партія зараз поза законом буде. Я больше знаю об этой стране и об ее истории, чем вы. У меня даже больше права называть себя националистом, чем у вас. Ну, давайте не прив'язувати до історії. Прийшла би на мітинг, я б на вашому місці. Питання ж, як оцінювати, сепаратисти чи не сепаратисти, не в знанні Ілля, не в знанні гетьмана чи історії. Там є конкретні події, так? І от, власне, був мітинг за єдину Україну, який законно організували, подали заявку представники Євромайдану та Ультрас Одеські та Харківські. Проти мітингу за єдину Україну виступили, от, власне, ті люди, частина з яких загинула потім на Куликовому полі. Як ви вважаєте, в їхніх опонентів є право оцінювати їх як сепаратистів, зважаючи на те, що тоді вони виступили проти мітингу за єдину Україну? Позвольте коротко, я извиняюсь заранее, что перебил вас, действительно, это неправильно с моей стороны, я буду всегда дослушивать. И здесь просто горячая, так сказать, тема. Что я хотел сказать? Почему я вообще этот вопрос задал? Когда мы используем такие термины, кто есть сепаратист, кто есть не сепаратист, кто украинец, кто достоин жить здесь, любить страну, кто недостоин, мы должны знать историю этой страны. Если мы не знаем историю этой страны, если мы не знаем ее героев, за что они воевали, за что они умирали, то почему сейчас эти люди, которые должны как минимум ознакомиться со школьной программой, рассказывают нам о том, как нужно любить эту страну? Поэтому, я думаю, мой вопрос был понятен. Я просил вас не перебивать. У нас, давайте по поводу партии Шария. Партия Шария — это единственная партия в горсовете, в которой находится атошник Иван Семчук. Перед вами сидит Илья Фреймен, который в 2014 году пошел в охранные войска Одессы. Вы не дали ни одного атошника, вы не дали ни одного представителя тех событий. Ни одного. Поэтому не вам рассказывать, пожалуйста, об наши атошники, наши бойцы. А чому ви так впевнені, що ми не дали ні одного жодного атовця? Тому що я знаю, я ізучав. Ви бачили наш список? Да, я видел. У вас є в лучшем случае Вагапов, который ні дня не був в АТО, который в 2014 году преподавал стрип-пластику. Это единственный человек, который у вас ходит в форме АТО. Извините меня. Ну, ми переходимо на такі речі. Ми ж на списки. Извините, я услышал укол в адрес того, что мы якобы защищаем проросійські сили. У нас атошник сидит в горсовете. В АТО. Так чого не в горсовете, ваш брат? Що ж ви його не в списки не взяли? Що ж ви Вагапова взяли, скажите мне? Чому у вас нет представителя мнений этих людей? Тому що він захищає зараз державу. Наша партія – это социальный срез. У нас есть представители абсолютно разных идеологий. И в форме диалога, компромиссов мы принимаем решения. Соответственно, отвечая на ваш вопрос касательно... Они имеют право называть сепаратистами, они не имеют, кто они? Вот скажите мне, кто? Опоненти тих людей, які, власне, ми розуміємо, що 2 травня 2014 року були два політичних табори, так? І, власне, з того часу фактично і йде отакий в суспільстві розкол. Да? Тому що тоді це був такий апогей того, що відбувалося. І, власне, ми чітко розуміємо, представники антимайдану, їхні прихильники зараз – це партія Шарія ОПЗЖ або партія Євромайдану, Євросолідарність, Батьківщина. Ну, чітко ж сегментоване в нас політичне поле. Я думаю, ви з цим не будете це заперечувати. Звісно, наприклад, Національний корпус зараз виступає відкрито проти ЄС. Завтра кто-то кого-то побьет, убьет, там, сожжет. Да? Мы тоже будем называть кого-то сепаратистом, правильно? Национальный корпус ему пиариться нужно. Они при этом открыто, извините меня... Вы их пиарили дуже так последовательно протягом года. Вы ведущий, давайте вы не будете оценочные мнения. Мы пиарили... Ну, они были на канале. Они были на канале в Анатолии. У нас на канале Анатолия были все. И Порошенко, и к Зеленскому мы с вопросами подходили, и к национальному корпусу, и право сектора. Канал Анатолия Шария – это тот канал, который может дать возможность высказаться всем. Поэтому вы не можете нас обвинять в том, что мы кому-то там дали слово. Да, дали, потому что мы хотим слышать всех. И мы хотим слышать европейскую солидарность в том числе. За вас шли голосовать люди. Нам интересно, что это за люди. Мы хотим, чтобы они тоже имели возможность высказаться. На прошлое, 2 мая, которое было в прошлом году, выходил ролик у Анатолия, где говорили и пострадавшие, семьи пострадавших,
и активисты, и Диденко, и другие, там, я их не помню по іменам. Мы дали высказаться... Був Олег Михайлик, і був один ще активіст, але чітко було сказано, що ні, не відмовилися, що ми от прописали, таких там більш-менш нормальних знайшли, а тих всіх... Ганул відказався, який у нас шашликами приходить. Вибачте, Анатолій сам сказав, що чітко сегментували якраз от той табір Євромайдану, цих можна записати, цих ні. Про це сказав сам Анатолій. Річ касалась одного-єдинственного чоловіка, це господин Домбровский, который записал видео, я его близко знаю, и он употреблял очень много нецензурной, некрасивой лексики, и мы посчитали в адрес всех, скажем так, адрес всех. И мы посчитали, вообще это будет неправильно, наверное, ставить. Ну, давайте поговорим про те, власне, як далі будуть розгортатися події. Валентину, як ви вважаєте, чи може, от, власне, ця ініціатива бути оформлена в конкретне рішення, і чи є реальні шанси, що от після всього цього резонансу, що рішення приймуть? По-перше, це було проголосовано в розділі «Різне». В розділі «Різне» не голосуються за регламентно такі рішення. А по-друге, я ж казала, що це комісія Одеської міської ради розглядає саме такі звернення. Але я не думаю, що вона буде розглянути саме це звернення. Буде розглянута, пам'ятник буде стояти, ви будете його сносити, ми будемо його знову ставити, ви будете його сносити, ми знову будемо його ставити. Пан Барвіненко і пан Крук сказали, що воно піде саме на комісію райради, а потім на департамент, ну, на структурний підрозділ. Комісія райради не має право розглядати такі рішення. Я вам ще раз скажу, ви формально підходите, але ж я розумію, що юридично цілком можливо ви праві, але ж конкретні керівник райради про це заявляє, вже заявив на камери. Побачимо, як він це рішення буде розглядати. І тим більше секретар от ЄС, господин Сезоненко, прийняв цей проект і виніс його в Різне на голосування. Тобто ЄС теж підтримала ЄС не було в залі, і Європейська солідарність не голосувала. А хто виносив тоді, якщо от ви кажете, що ваш секретар? Виносив голова. Голова райради виносив це рішення на голосування. Віталій Барвіненко. Він сказав, що є звернення, і Червоний Іваненко з цим зверненням вже звернувся до Одеської районної ради, де зачитав його, є відео, і де голова запропонував проголосувати за це рішення. Скільки погибших було на 2 мая трагедії? Для чого ви мене? А мені цікаво, ви знаєте, скільки погибло людей? А ви знаєте? Я знаю. Скільки? Так я вам за вопрос задав, я зараз скажу. Ви не знаєте. Ну, для чого цього? Ви не знаєте. І при цьому ви розсуждаєте, хто там сепаратист. Ви хоча б поінтересувалися, скільки людей. 50 чоловік там умерло. Ви не знаєте. Не 50, 50, а 48. Ви не, 50 чоловік. 48. І ви не знаєте. І при цьому ви продовжуєте розсуждати. Ну, питання, ми кажемо про будинок профспілок, чи про загиблих загалом. Ні, питання в тому, ми кажемо про будинок профспілок, чи ми загиблих, і це загалом всім. Я еще раз подчеркиваю, то, что памятная табличка, мы не вешаем, в отличие от европейской солидарности, флажки на надгробье. Там этот такой, а этот любил того, а этот того. А мы не вешаем погибли. Там были работники Дома профсоюзов, которые вообще были вне политики. Это тоже сепаратисты. Вы будете покладать? А если там был ваш сын, скажите мне. А если я был вам там еще ваш раз сын? Скажу, це сценарий Российской Федерации. А если там был ваш сын? Читайте, будь ласочка, Министерство закордонных справ. У меня немає сына. Ваш брат, ваш свекр, мій брат би там ваша не приймав сестра. Участь, я вам сразу скажу, однозначно. Понятно. То есть даже работник профсоюза он не мог быть. То есть вы полностью вообще абстрагируетесь, дистанцируетесь от возможности, от вообще от варианта. Це? Потому что у этих людей были родственники, были семьи, в том числе проукраински, может, настроены. Вот поставьте себя на их место, и вы сейчас цих людей и вы керували сейчас... агенты Российской Федерации, тому офиса, не потрібно, работников, тому не потрібно зараз розказувати Путін такі речі. Прозвонив. Є офіційне звернення, є Міністерство закордонних справ. 16-літній пацан, теж агент Путіна. Ілля, скажіть, от ви кажете, що потрібно встановити меморіал на пам'яті от якраз всіх загиблих. Скажіть, ви будете, безумовно, до нього покладати квіти, зважаючи так на вашу позицію, я так розумію, вшановувати пам'ять. Чи будете ви приходити вшановувати пам'ять на Преображенську, де знаходяться
власне, меморіальні таблички на честь Ігоря Іванова та Андрія Бірюкова. Смотрите, я депутат партії Шарія, ми не займаємося там вот таким возложением цветов со скорбными лицами, мы никуда не приходим. Если я хочу возложить цветы, я делаю это не в такой-то день, там, когда такое-то время, когда камеры придут. Я хочу, я приду туда сам, вечером, когда никого туда нет. Это не та партия, вы поймайте меня на слове, которая будет ходить, пиариться на трагедиях, на 9 мая, на чем-то еще. Но питание в том, что таблички активистам Евромайдану місто нічим органи муніципальні. Це такі ж жертви. Угу. Я не, знаєте, не создаю каких-то там шкали измерения, кто больше заслуживает, кто меньше. Это люди, которые пострадали, которые умерли жуткой смертью. И, безусловно, они все заслуживают нашего внимания, нашей скорби. Вне зависимости от того, за кого он там стоял, какие у него мысли были в голове. Это наши соседи. Это люди, которые наши граждане. Вот человек считает, что кого-то можно убивать. Вот он неправильный, убить его. С шашлыками прийти, пожарим шашлычки. Ух, как классно, да? Вот кто-то считает, что можно за что-то убивать, плясать на костях, улыбаться при этом. А я считаю, что смерть – это худшее зло, которое может быть. Если кто-то оправдывает смерть, это и есть сепаратист. Это и есть тот человек, который кормит российские СМИ, международными СМИ, той информацией, что мы здесь как будто бы племя какое-то, которое пляшет на костях. Если кто и должен сидеть, госпожа Шульц, так это вы за вот эти вот убеждения. И поверьте мне, вот это интервью, оно обязательно когда-нибудь станет для вас знаком. Давайте трохи змінимо все-таки риторику. Я розумію, що є абсолютно різні позиції, але менше з тим. От як нам подолати в суспільстві отой розлам, який трапився, власне, в 2 травня 2014 року, от на рівні Одеси. Я вважаю, що не потрібно виносити таких рішень взагалі провокативних перед такими датами, як 10 квітня, 2 травня, не потрібно. Угу. І такі рішення місту не потрібні. Добре, от не буде цього рішення, все, про рішення забули, да? Але ж все одно в суспільстві, ну, є все-таки певні групи, які вкрай вороже один до одного налаштовані, от на рівні навіть міста Одеса. Так? Як от подолати цей ментальний розлам політичний? Потрібно мати розум всім державцям і депутатам, щоб ці такі рішення не виносити і щоб не виносити це в суспільство. И тогда не будет никаких непорозумений. Илья, ваша думка, только коротко, у нас мало часов. Да, шикарная логика, эти люди правильные, эти неправильные. Этим нужно ставить памятников и чтить память о них. Я кажу, как объединять, вы начинаете, власне, с Я продолжил мысль, не озвученную госпожой Шульц, при всем уважении к вам, как к яркому, сильному политику. Мое мнение, я считаю, что, безусловно, нам уже давно пора перестать делить как торт людей на классы, да? И говорить, кто правильный, кто неправильный. Есть родственники, есть семьи у этих людей. Произошла страшная трагедия. И если бы, возможно, ваш родственник был там, вы бы сами, может, этого не ожидали, возможно, вы бы меня поняли, вы бы меня услышали. Вам было бы в этот момент все равно. Абсолютно. Хотя моих родичей вы бы от него не отказались. Да, проще всего сказать, что я никогда и так далее, но тем не менее там были люди. И для меня важна каждая жизнь одессита. И я не хочу, чтобы никто умирал. Я против смерти. Я не желаю зла. А террористы, которые воюют против Украины на сходе страны? Вопрос глобального плана, отдельного. Ну, давайте там же, напевно, тоже есть одесситы. Давайте отдельно тут просто або ми, або вони. Вопрос. От в тому є логіка, власне, другого табору, якому ви опонуєте, що от тих людей, які були на Куликовому полі, вони фактично прирівнюють до тих, хто воює проти України на сході. До террористів. Того, нас прирівнюють, тобто можна далі. Ні, так я кажу, ви розумієте, що життя кожного одесити. І от тому ми маємо власне для себе визначити кожний. Ті люди, які були на Куликовому полі, це сепаратисти, це ті, хто власне в Луганську, Донецьку
Донецьку, почав війну проти України. А де розслідування, що ви називаєте їх сепаратистами? Розслідування є? Я кажу, що визначити треба. Я кажу, це взагалі не моє оціночне судження. Я кажу, ми визначити. Я не називаю їх сепаратистами. Я кажу, що потрібно визначити, чи були вони, чи можна їх дорівнювати. 37 кримінальних проваджень і 3 кримінальних провадження, і всі ці люди, які знаходяться під слідством, вони зараз в Російській Федерації. Ні по Майдану, ні по 2 мая. Є в голові у господина Шульц какие-то 3 розслідування какие-то вот. 37 кримінальних проваджень відкрито. Все такі ситуації, починаючи з воєнізованих, закінчуючи гражданськими, требують розслідування. Якщо ви думаєте, що я оправдываю каким-то образом действия там группировок ДНЛ и РНР, ви сильно ошибаетесь. Более того, Анатолий Шарий уже заявил открыто давным-давно, то, что он не считает эти, как их назвать, не знаю, основания законными. Это незаконные группировки, однозначно. Но, навіщо тоді з ними ви спілкуєтеся? Навіщо записуєте Пушиліна в цілком абсолютно компліментарній манері? А я вам скажу, чому BBC їдуть і беруть інтерв'ю в Аль-Каїду? Може, пора вже зрозуміти, що таке журналістика? І ми, може, можемо хотім донести мислі, що вони говорять, що вони живуть, що у них в голові у цих людей. Ну, наприклад, це називається журналістика, дорогой мой друг. Якщо б вся страна почала їй займатися, а не гнуть тільки одну лінію монотонну, тоді б, може бути, у людей була б можливість зрозуміти і реально прийняти для себе об'єктивне мышление, а не думать, что нам просто всем промывают мозги от одного канала к другому. Ну, про об'єднання, на жаль, сьогодні не вийшло. Я вам в будь-якому випадку дякую за цікавий і динамічний ефір. Дякую. Валентина Шульц, Ілля Фрейман, ще раз дякую, що прийшли до нас. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про резонансне рішення райради про встановлення меморіальних табличок пам'яті загиблих активістів так званого Куликова поля, одеського антимайдану. Як бачимо, до якогось спільного знаменника ми не прийшли, але будемо дивитися, спостерігати, що буде далі. Залишайтеся з репортером, студію провів Костянтин Гречаний.